Для історичного музею знайшли нову директорку. Нею стала Юлія Піщанська. Останній етап конкурсу на посаду відбувся 16 листопада. Обирали між нинішньою директоркою музею завідувачкою Садиби Яворницького та співвласницею готельно-ресторанного комплексу. Напередодні відбору у соцмережах точилися обговорення навколо кандидатури Юлії Піщанської. Їй закидали знищення історичних пам'яток міста та брак стажу, а також подання неправдивої інформації у резюме. Через це чинний меценат музею Дмитро Піркл відмовився слухати її виступ. Комісія не підтримала ці зауваження та продовжила роботу. Всі учасниці презентували програми розвитку музею на чотири роки. Переможниця акцентувала увагу на реекспозиції. Ще одна мета конкурсантки зробити історичний музей привабливим для іноземців.